Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми говоримо про те, якою може бути ціна на газ для України. Із гостем програми це Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Геннадію. Вітаю вас. Пане Геннадію, досить цікаво. От нещодавно з'явилася інформація від одного із речників «Газпрому», те, що ціна на газ для Європи в середньому з літа здешевшилась на 10%, а для Німеччини на 19%. В цьому контексті хотілося вас запитати, чому ця формула для Європи працює, а для України не працює поки що? По-перше, слід уточнити, що все ж таки це були не офіційні заяви «Газпрому», а висловлювання президента російської газової спілки. Тобто це громадська організація і не має прямого стосунку до «Газпрому». Але дійсно протягом літа цього року і на початку осені лунали заяви численні, зокрема від європейських експертів, про те, що «Газпром» дійсно пішов на певні поступки окремим європейським споживачам, знизивши ціни на газ для цих споживачів. Насамперед, це безумовно стосується Німеччини. Проте в Німеччині зрозуміло, що запрацював північний газовий потік, і цілком зрозуміло, чому там знизилися ціни на газ так суттєво. Стосовно, газ потрапляє не через Україну, так? Ні, цей газ потрапляє в Німеччину, газ потрапляє не через Україну, він йде або через Білорусь та Польщу, або через північний газовий потік по дну Балтійського моря. Зараз дійсно формули у нас різні з європейськими країнами, і якщо так просто пояснювати, чому там можна знижувати ціни, а у нас не можна, у нас на базову ставку множать поправний коефіцієнт, який більше одиниці, а в європейських країнах до базової ціни додають цей коефіцієнт. І тому зрозуміло, що у нас завжди буде ціна вища, ніж в Європі. Крім того, в європейських формулах входить в них як альтернатива російському газу дійсно альтернативні джерела, зокрема вартість електроенергії або вартість вугілля, або вартість нафтопродуктів на внутрішньому гуртовому ринку. Тоді як в Україні в цю формулу входять зовсім не альтернативні енергоносії, зокрема мазут, який реалізується в портах Північного моря. А вугілля не альтернатива? Про це постійно говорить формулі, в формулі чомусь це альтернативний енергоносій не є альтернативою. Хоча дійсно в Україні зараз вживаються заходи стосовно заміщення газу вугіллям. На мій погляд, не дуже ефективні і не продумані, і не прогнозовані, однак це дійсно є альтернатива. А наскільки це формульне ціноутворення, воно виправдало себе? Тому що Юлія Тимошенко, це вона одна із ініціаторів того, щоб в таких варіантах працювати з Росією. Стосовно формульного ціноутворення, порівняно з тим, що було раніше, яким чином визначалася ціна на газ, вона визначалася виключно з політичних міркувань. Формула, зрозуміло, є кроком вперед. Проте не та формула, яка була запропонована в підписаному врешті-решт контракті. Наскільки мені відомо, до цього робоча група, до складу якої входили технічні спеціалісти «Нафтогазу України», «Газпрому», представники відповідних міністерств енергетики, узгодила текст угоди, в якій була зовсім інша формула. Проте чомусь цей документ, цей проєкт документу було відхилено напередодні поїздки, відомої поїздки тодішнього прем'єр-міністра України до Москви. Зараз вже можна казати лише з жалем про це, оскільки Україна з того часу отримує газ навіть зі знижкою в 100 доларів за 1000 кубометрів, досягнутою в Харкові, за цінами набагато вищими, аніж в більшості європейських країн. Пане Геннадію, такий політичний момент. Чи можна включити в формулу
питання вступу України до Митного Союзу, тому що напередодні зустрічалися прем'єр-міністр України з прем'єр-міністром Росії, а зараз з Медведєвим, і вони якось ці дві теми обговорюють паралельно. То, і ви ж пам'ятаєте, от напередодні, як висловився Микола Азаров на адресу свого заступника першого, що Валерій Хорошковський сказав, що Митний Союз суперечить законодавству України, зокрема Конституції, тому що ми вибрали європейський шлях євроінтеграції, а Митний Союз не входить в наші плани ніяк. Річ в тім, що країни Митного Союзу можуть отримувати, зокрема, енергоносії за внутрішньоросійськими цінами. І лунали пропозиції з боку Москви до України вступити в Митний Союз, тому і тоді отримувати газ за 160 доларів за тисячу кубометрів. Проте ці заяви, ну, по-перше, вже не 160, а по-друге, оскільки Росія переходить в розрахунках, внутрішніх розрахунках на європейські ціни, тобто після 2015 року буде запроваджено середньозважені ціни на цей енергоносій, в тому числі і для російських споживачів, не кажучи вже про Казахстан і Білорусь, то який сенс саме на це орієнтуватися в питанні входження чи приєднання до Митного Союзу? Хоча в приєднанні в цьому є як і недоліки, так і переваги. На жаль, зараз майже ніхто не хоче розраховувати ці переваги і порівнювати їх з недоліками, оскільки в основному усі керуються політичними маркуваннями, а не питаннями аналізу політики, тобто не займаються політичною аналітикою, а не аналізом політики. Не аналізують вигоди і витрати, які будуть отримані Україною від входження до цієї організації. А як ви оцінюєте стан газових переговорів? Тому що деякі експерти кажуть, що те, що відбувається там за зачиненими дверима, коли там зустрічаються віч-навіч українські та російські високопосадовці, а такий стан тихої війни, тиша. Але вона така буремна і там такі жваві дискусії. Те, що ми бачимо на офіційних вже потім після зустрічі прес-конференції, є якісь меседжі, але вони ні для кого поки що не зрозумілі. Ну, якщо немає про що сказати після якихось переговорів, то дійсно немає про що сказати на широкий загал. Але це не означає, що перемовини взагалі не ведуться або закінчуються взагалі нічим. На жаль, для України газ є політичним товаром. Про це сказано у всіх документах, стратегічних документах Російської Федерації, прямим текстом. Тому зниження цін на газ для України, зменшення обсягів закупівлі газу Україною в «Газпрому», або змінення умов постачання газу, зокрема формули, воно впирається в велику кількість, велику низку, довгу низку політичних питань, які пов'язуються з економікою. На жаль, знову ж таки, для України. Оскільки все ж таки Україна намагається проводити незалежну політику на зовнішній арені, на інших, на міжнародних ринках, тому виникають такі результати цих переговорів. Тобто складається враження, що нема жодних результатів. На мій погляд, якщо делегації їздять як київська в Москву, так і московська в Київ, є певне просування на шляху владнання газових суперечок. Однак це, знову ж таки, на політичному рівні, а не на економічному. До робочих домовленостей, до домовленості між представниками «Нафтогазу України» і «Газпрому» не доходить, на жаль. І хоча слід відзначити, що технічні спеціалісти, виховані однією школою радянською, вони б, на мій погляд, змогли б знайти спільні точки зору на це питання набагато швидше, аніж політики.
Ще одне запитання до вас стосовно газового трикутника Європа, Україна, Росія і, зокрема, і Польщі. Тому що Україна розпочала в реверсному режимі постачати газ до Польщі і кажуть… Польща до України. Польща до України. І Микола Азаров, спілкуючись зі своїми прихильниками в соціальній мережі, одній з соціальних мереж, сказав, що ми вже на шляху до незалежності, енергоефективної незалежності України. Скільки для внутрішніх потреб України залишається газу? Чи його достатньо? Ну, по-перше, те, що зараз відбувається, тобто спроби в реверсному режимі закачати сюди певну кількість газу, це мізер на фоні українського споживання. Ми споживаємо приблизно, ну, трошки менше 50 мільярдів кубометрів газу на рік, при цьому закачуватися буде лише 57 мільйонів кубометрів в цьому році. Зрозуміло, що коли йдеться про оцю гілку газогону, яка йде з України до Польщі і далі, це не основний маршрут транзиту російського газу, тому тут можуть бути варіанти. Тому що в Польщу газ постачається через газогін Ямал-Європа через територію Білорусі, а транзитується через Україну в основному через газогони «Союз» і «Оренгой» Помари-Ужгород, через Ужгород і далі через Словаччину. А газогін, який має газовимірювальну станцію в Україні, в Дроздовичах, в Польщі, в Германовичах, він є допоміжним. Через нього може за певних умов прокачуватися протягом року близько 5, а може навіть і 5,5 мільярдів кубометрів газу. Проте це, якщо буде дозволено російською стороною, частину газу, який «Газпром» продає в країнам Європи, все реверсувати. З «Газпромом» все погоджується? Ну, тут виходить, що все має погоджуватися або з «Газпромом», або з «Трансгазом» російським, тому що дуже важко працювати зараз в Європі незалежним постачальникам газу. І тому що не просто так було порушено проти «Газпрому» відповідні справи антимонопольними відомствами Європейського Союзу. Важко буде це зробити, хоча якщо працювати в цьому напрямку, якщо, наприклад, ще й брати участь в побудові перемички в Словаччині, там не так багато і добудувати потрібно, щоб спробувати все ж таки постачати з Європи газ не російський, а, ну, наприклад, спотовий, який реалізується на відповідних біржах, або скраплений природний газ, який вже в газовому стані також може транспортуватися через польську територію для українських споживачів. Пане Геннадію, на завершення нашої розмови ви згадували про те, що Україна може бути сильною державою і енергонезалежною тільки тоді, якщо дивитися на Європу, так, Німеччину ви згадували, а якщо будуть у нас дійсно альтернативні енергоносії, але от знову ж таки, слова Миколи Азарова, на видобуток 1 мільярда кубометрів газу треба приблизно потратити 1 мільярд доларів. Чи є в Україні такі ресурси? На мій погляд, значно краще було б скорочувати газомісткість української економіки, яка в 5 вища, ніж в країн Європи, і здійснювати організаційні заходи, спрямовані на енергозбереження та підвищення енергоефективності. Вони потребують набагато менше коштів, проте вони досі не є пріоритетними напрямками розвитку енергетики України. На жаль, українська енергетика досі орієнтована на збільшення обсягів споживання усіх енергоносіїв, якщо не газу, то вугілля, якщо не вугілля, тоді інших джерел, наприклад,
електроенергії. І поки не зміняться пріоритети в енергетиці, поки це не, про це не буде заявлено на найвищому рівні, на мій погляд, нічого в цьому плані кращого для України, аніж російський газ, знайти не можна буде. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Нагадую глядачам, що це була думка Геннадія Рябцева, експерта з енергетичних питань. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.